Не знаю, чи буде видно. Що я хочу показати? Бджоли обльотувалися над снігом. От. У нас минулої середи, десь числа 14 чи може якого там 12, була температура плюс 3, плюс 5. Сонячно було. Я дивлюся, що десь пів пасіки облетілось. Причому на сніг вони не сідали, вони просто облетілись і позалітали в уліки. Видно, пасіка стоїть проти сонця. Тобто на снігу видно сліди обльотів. Так, котяри. Трошки пчели облетілись. Так, видно, видно сліди обльоти гарно. Просто пчелки пообліталися над снігом. Мені зараз на камеру не видно, але я сподіваюся, що передає. Це запис. Тобто стоять уліки, допустим, ряд. Пчелки облетілись, але вони якось, вони видно над уліками перелітали. А вон сліди їхнього обльоту за уликами. Вона піднімалась вверх і так його і там облютувалося. Вся зима була дуже серйозна по випробуванням. І дуже довгий період безобльотний був. З 7 листопада аж по, мабуть, 12 лютого. Довгенько. Нас обично вже зими балують. Часті обльоти бувають і під Новий рік, і посеред зими, а от зараз в цьому році була показова зима. І от можна бачити, що сліди обльотів на снігу. На вулиці зараз нуль. Не знаю, якщо буде видно. Дата неправильна. А температура внутрі 14,8. А на вулиці 2,2. Виходить на такому термометрі. Над клубом, чи де там поряд. 14,8. Тож, зимівля ще продовжується. Але видно тим пчолам, яким потрібно було облетітися, вже облетілись. По прогнозу у нас дощі, значить теплий циклон з Атлантики, мабуть, і дощі. І через тиждень плюс 10. Да, ось тут видні сліди обльоту. Тут вони далі літали, видно, на снігу. Тут вони якось компактно облетілись швиденько над вуликами і швидко залетіли назад. Зимує наша юбка. Так що, поки всі живі, жужжать, сидять, я до них не лажу поки що. Ну, чекаємо весняного обльоту вже.